Контроль мікроклімату, допомога людям з вадами слуху та розумний пішохід. Винаходи 17-річного Ільї Рябко підкорили Польщу, Румунію та Хорватію. Раціоналізатор з Дніпра вже 5 років намагається своїми винаходами покращити життя українців. Що це за пристрої та як проходить процес розробки, винахідник розповів журналістам відкритого. Задатки винахідника Ілії давали знати про себе ще в дитинстві. Першу свою розробку хлопець представляв, коли йому було лише 12. Ілія з гордістю згадує, попри малий вік, до його слів вже ставились з повагою. Я презентував проект «Умний пішохідний перехід», який дозволяв уникнути критичних ситуацій, пов'язаних з ситуацією на дорозі. На дорозі, коли пішохід опинився у мертвій зоні, і автомобіль, і тоді водій не бачить пішохіди. То була перша розробка Ілії, а от остання – система моніторингу мікроклімату в закритих приміщеннях. Цим пристроєм юний винахідник вигравав міжнародні виставки. Та апарат Ілія буде вдосконалювати, аби зменшити його до розмірів кубика Рубіка. І буде повністю кастомізуватися під клієнта, який замовив. Тобто будь-який набір датчиків, будь-які послуги, як під'єднання до Wi-Fi, також використання GSM-модулів для того, щоб відправляти SMS або ж робити дзвінки. Система моніторингу мікроклімату, як і всі інші розробки, Ілія створив у майстерні станції юних техніків. Себе хлопець називає не винахідником, а раціоналізатором, бо займається усіма стадіями створення продукту – від написання програм до зварювання плат. До станції юних техніків хлопця запросила пані Ольга, керівниця закладу. З Ілією вони познайомились на конкурсі в Києві. Ще Ейнштейн казав про своїх учнів, вихованців, що педагог має відкрити двері, а вже йти в ті двері має сам учень. Тому наша задача була в тому, щоб показати, які є шляхи, в якому напрямку можна зростати і допомогти визначитися. Моніторингова станція універсальна для всіх приміщень, але даний прототип розроблений спеціально для автомобілів. На прикладі нашого транспорту Ілія пояснює принцип його роботи. Саме на цьому пристрої прототипи встановлені датчики вуглекислого газу, температури, вологості, а також наявності руху. Якщо показники датчиків стають небезпечними для життя, апарат відправляє повідомлення власникові на телефон. Але діє станція лише коли в приміщенні хтось є. Погаснув, бачите? І як тільки він бачить, що щось сталося, зараз вімкнеться. Так. Все зроблено для того, щоб система працювала тільки тоді, коли в автомобілі хтось є. Окрім моніторингових систем, Ілія розробляє прилад, який допоможе людям з вадами слуху у спілкуванні. Зараз він виглядає громістко, але хлопець планує умістити всі функції в одному браслеті. Кнопок. Тобто якийсь вже запрограмований людиною голосом пристрій. А також буде змінна середовище, де саме буде це відбуватися. Тобто можна змінити вулиця, наприклад, людина в приміщенні, і вже від цього буде змінюватися розмітка саме голосових повідомлень. Усі розробки хлопця мають на меті покращувати життя цивільних. Але початок повномасштабного вторгнення змусив хлопця задуматися про винахід для оборонпрому. Будь-яка людина може спитати, чому саме озброєння, воно несе смерть. Але зброя не тільки несе смерть, вона стримує ворога для того, щоб використовувати своє озброєння. Тобто за допомогою сильної, потужної зброї ми можемо забезпечити мир в Україні на далекі часи. Олександр Міронічев, Олег Родіонов, ОПНюс, телеканал «Відкритий».